Щоб зберегти дороги, їх потрібно правильно використовувати. Особливо це стосується пересування габаритних автомобілів у літній період. Аби зберегти дорожнє покриття в теплу пору року, з 1 червня 2016 року в області вводиться обмеження на рух вантажівок загальною масою понад 24 тонни у спекотні дні з 10 до 22 години. Аби проконтролювати рух фур на дорогах Тернопільщини, працюють два сучасні габаритно-вагові комплекси, аналогів яким немає в Україні. Ваги працюють з мінімальним відсотком похибки, що дозволяє оцінити реальну ситуацію на дорогах. До того ж, вони переносні. Значить, у нас в області працює два мобільних вагових пункти. Вони працюють в хаотичному напрямку по всій території області. Процедура яка? Фура зупиняється, заїжджає на ваговий комплекс. Максимальне навантаження разом з фурою є 40 тонн. Значить, якщо більше, Укртрансбезпекою виписуються протоколи на сплачення штрафів. Штрафи в нас виписуються в євро, дивлячись, звідки фура їхала і куди. І також враховується маса перевантаження, тоді це все сумується, є таблиця, по яких проводяться розрахунки і виписуються штрафи. Якщо фура може мати 40 тонн, але неправильно розташований вантаж по осях, їх також виписують штраф. Сума штрафів може бути різною, кажуть у службі автодоріг. В середньому за день за такі правопорушення водіям вантажівок виписують штрафів на 2,5-3 тисячі євро. За день зважують біля 100 автомобілів. Кожна 7-10 фура перевантажена. В середньому на 5-8 тонн. Хоча й трапляються випадки, коли вага авто вдвічі більша за норму. Влітку такі вантажівки залишають після себе колійність, тріщини і напливи на дорожньому покритті. Окрім цього, створюють загрозу для інших водіїв та пішоходів. Кажуть, на Тернопільщині є й проблемні місця. Дороги, значить, у нас під Волочиськ, Кременець, Львів, ну і, в принципі, напрямок Дружби. Працюють два вагові комплекси, але вони працюють в хаотичному напрямку. Тобто ми не говоримо нікому, куди ми виїжджаємо. З нами в групі також їздить Укртрансбезпека і працівники, бивши з структури ДАІ. Основний момент – це те, що фури їздять з великим перевантаженням і руйнують дороги. Відновити дороги коштує дуже велика кількість грошей. Тобто у нас задача поставлена максимально їх зберегти, щоб Тернопільщина мала достойне транспортне сполучення. За підрахунками спеціалістів, щорічні збитки, які завдають дорожньому господарству перевантажені у кілька разів фури, складають більше 2 мільярдів гривень. В планах у служби автодоріг Тернопільської області залучити ще дві таких ваги. Та наразі встановлюється освітлення, яке дасть змогу контролювати ситуацію 24 години на добу.